Мне мали свої такі маленькі крамнечки. Вони не хотіли, вони не хотіли. Землю мали, але на землі вони не робили. Давали комусь, так як хтось там обробляв, і йому давав готове зерно. Так, а ті мали магазинчики. Так, і все мав таке, бо що не необхідне. І навіть жінки були, то навіть дуже були вигідні. Бо хто бідно жив, а пішов до нього, він мав гроші, мав зерно, мав пішов до нього і позичив тобі цитнер чи півцитнера. І ти вже мав що там дітей покормити, а потім ти йому віддав.